На Закарпатті розгорнули пункти обігріву, до яких може завітати кожен, хто потребує допомоги у морозні дні. Тут завжди рятувальники допоможуть зігрітись, пригостивши гарячим чаєм. З моменту облаштування пункту обігріву через нього пройшло біля 2000 мешканців Ужгорода. Але переважна частина – це діти, які гуляють в холодну пору. У день тільки цей пункт обігріву відвідує понад 500 ужгородців. Серед них і пані Єлизавета. Каже, по дорозі додому змерзла, тому вирішила випити чаю. Чого я прийшла? Щоб чай випити. Добре тут. І печення давали. Такі пункти обігріву населення функціонують на час ускладнення погодних умов. Проте на Закарпатті прогнозують підвищення температури повітря. І, ймовірно, пункти обігріву закриють. Він функціонує при середньодобовій температурі мінус 8 градусів на протязі 3 днів. Синоптики зараз запевняють нас, що піде певне потепління і, можливо, необхідності у цьому мобільному пункті обігріву не буде. Якщо ви все ж відчуваєте, що починаєте сильно замерзати, намагайтесь не тремтіти, не давайте м'язам скорочуватись. При перших відчуттях переохолодження негайно вирушайте у найближче тепле місце.